Ірина Маслянікова сьогодні на прийомі у лікаря за станом здоров'я отримала лікарняний. Лікарка його оформила в електронному вигляді. Я прийшла до лікаря, бо маю високий тиск. Погано себе почуваю. Лікар відправила на лікарняний. Повідомила, що вже немає ніяких папірців і при закритті листка непрацездатності я вже не маю приходити і ставити якісь штампи. З одного боку, це зручно, але я трохи хвилююсь. Може, десь якась буде помилка і як це все на роботі побачать. Електронні листки непрацездатності у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 почали видавати з 22 вересня. До того часу лікарі навчалися їх оформлювати. У пацієнта має бути обов'язково підписана декларація з сімейним лікарем. Він оформує медичний висновок, за яким визначає кількість днів непрацездатності та заносить інформацію в єдину електронну систему, до якої має доступ Фонд соціального страхування, Пенсійний фонд та роботодавець. Пацієнту про відкриття лікарняного листка приходить повідомлення на телефон. Вся їхня документація, всі їхні паспорти, ідентифікаційні коди, їхні прізвища, ім'я, номера телефонів повинні бути вивірені як у декларації своїм лікарем, тому що сьогодні, коли виписується електронний лікарняний, якщо у пацієнта там або у пацієнтки змінене прізвище, якийсь змінений номер телефона, все повинно бути перереєстровано у лікаря. Пацієнти, звичайно, хворіють, які ще не вибрали собі лікаря, не мають свого сімейного лікаря, вони можуть по швидкій медичній допомозі потрапити в стаціонар. Звичайно, якщо вони працюють, їм випишеться електронний лікарняний. В тому випадку, коли буде паспорт-код, його повинні ми ввести в реєстр електронної системи охорони здоров'я. Аби роботодавець зміг побачити такі листки непрацездатності, підприємство має мати спеціальні електронні ключі до єдиної електронної системи. Це тільки початок. Думаю, зможемо перелаштуватися під нові вимоги. Це взагалі то не важко. Маєш доступ, обраховуєш тільки ті, що до сплати. Закриті – це ті, де людина ще на лікарняному. Мені навіть зручно бачити, коли людина пішла на лікарняний і коли вона вийшла на роботу. Найчастішими помилками можуть бути неправильно введені імена та прізвища пацієнтів. Також можуть виникати труднощі у роботодавцях, коли той не відчисляє податок на працівника у Пенсійний фонд. Це теж ускладнює видачу такого листка непрацездатності, розповідає телефоном Олена Сичугова, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. На виправлення помилок дається 5 календарних днів. Ми, якщо випадку, якщо до нас звертаються підприємства, особи, медичні установи, ми надаємо роз'яснення, тобто які можливі там помилки, які призвели до того, що вони не бачать свій електронний лікарняний, чи він не створився. Тобто ми в даному випадку консультуємо. А все відбувається в електронному вигляді без нашої участі. На протязі останніх 2 місяців всі лікарі, всі заклади охорони здоров'я міста Миколаєва проходили навчання. Тобто була можливість всім навчитися, що і було зроблено. Тобто ми всіх навчили, як користуватися, як виписувати, як формувати медичний висновок, куди його подавати, як це в електронному вигляді робиться все. Тому всі готові, всі виписують. Що саме важливе, це для пацієнта. Він не бігає по кабінетах, не ставить ніяких печаток, нічого. Тобто роботодавець знає і бачить. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.